Хей, з вами знову я, Майя. І зараз ми в Шишорах. Тут є ось така от річка. Я дивилась на неї дуже довго. І ось такий ось ресторан. Ми зараз постараємось піти до водопада. Ось уже кусочки видно, але ми зараз подивимося всю річку і весь водопад. Ось це водопад. Зараз ми до кінця спустимось. Вау! Дивіться, який камінь. Ой! Вуаля! Чи є такий на горі ресторан? Водичка. Ой! Прохладно. Ай! Скоріше не прохладно, а холодно. Зараз я включаю вода. Причому челендж. Ось і ногами.
річка і вже помочимо руки, ноги, але не будемо купатись, бо вода дійсно холодна. Ми зараз у ресторані Аркан. Ось такий от ресторан. І, до речі, мені це було саме важливе, щоб тут був інтернет. Він тут є. Зараз ми виходимо з кафе. І ось тут роблять шашлики. Не роблять їх, як в інших не магазинах, а ресторанах розморожують, роблять реальні на пару. Ось такі ось вони. О. Ось так ось вони тут роблять. Ось. Я не буду сильно багато знімати, тому що якось, це чи китаєць, чи кореєць, може і японець. Там отак от знімається, я так знімаю. І тут є куча дров, просто така, типу, як стіна з дров. Я думаю, воно мало бути аж он доти, але так немає, бо так багато дров. Зараз ми підемо подивимося, спитаємо, скільки коштує покататись на цьому, так сказати, на цьому, як, на коні. А скільки коштує покататись на коні? А скільки коштує тут покататись? Ну є круги такі, є великий круг, Ага. то 200 гривень з усіх. Ага. Але то файний, будете бачити і стадіон, і церкву, Ага. і попри річку, лавку підвісну. Угу. А можна за 100 гривень зробити. Угу. Зараз ми будемо кататись. Вау! Поїхали! Це як червона кнопочка підписатися. Ви маєте на них нажати під відео. Я ж вам подарок ліс зробив, ви перші. Добре, дякую, ми хороші на починку.